На Прикарпатті побільшало мільйонерів. Якщо торік їх було 22, то цьогоріч аж 36. У Державній фіскальній службі кажуть, загальна сума задекларованих ними доходів склала 199 мільйонів гривень. Вони мають сплатити понад 2 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб та 300 тисяч гривень військового збору. Податківці саме підбили підсумки деклараційної кампанії, яка завершилася 2 травня. Найбільші суми задекларовано – це від надання майна в оренду. 3 особи задекларували, вони показали, 3 особи показали 182,7 мільйонів гривень. Продаж майна 11 осіб на 87,7 мільйонів гривень. І спадщина подарунки 7 осіб на 4,8 мільйонів гривень. Інші – це 10 осіб, 16 мільйонів гривень. Це в основному інше додаткове благо, яке там є. Це і кредити, які прощені банками. Всього декларації про доходи, отримані у 2017 році, подали майже 6,5 тисяч прикарпатців. Сплатити податки необхідно до 1 серпня. Якщо платники не встигнуть, їм нарахують штраф. Крім того, податківці планують активізувати роботу із громадянами, котрі здають в оренду нерухоме майно. Все для того, щоб вони сумлінно вказували отримані доходи у деклараціях. Від серпня місяця ми почнемо працювати із ріелторами, із ріелторськими компаніями про те, щоб назбирувати інформацію, будемо працювати із оголошеннями в інтернеті, оголошеннями в газетах про здачу в оренду майна. Вже є багато і свідомих громадян, які пишуть заяви, ну, в вигляді скарг там чи в вигляді якихось повідомлень про те, що там сусід здає в оренду, а не платить податків. Загалом з початку року суттєво зросла кількість надходжень до бюджету. До зведеної казни Прикарпаття надійшло 4,2 мільярда гривень податків та зборів, а це на 451 мільйон більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.